Привіт-привіт, я Валерій, це «На капоті» канал про те, як фарбувати авто. В даному відео ми фарбувати авто не будемо, а будемо тестувати змивку фарби від компанії Troton. Називається Remover. Для того, щоб змити фарбу. В принципі, йде наче як очисник для пістолетів, насправді це змивка фарби. І перевіримо виробника Troton на чесність. Написано, що реакція буде 15 хвилин. Через 15 хвилин повинно бути вже покриття, повинно знестись. Перевіримо, побачимо. І в цьому відео теж буде розіграш, тому не перемикайтесь і дивіться до кінця. До речі, є телеграм-канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це телеграм-канал «На капоті». Раджу підписатися. Де ми її використовуємо? В ситуації, коли ми хочемо знести до голого металу якесь покриття, старечі, наприклад, як в даному варіанті у нас Mazda – це заводське покриття. Тобто, якщо ми маємо якесь пошкодження, наприклад, ми можемо піти шляхом того, що ми беремо просто якісь абрази, може там кубітрон чи ще якісь, зносимо це до голого металу і далі працюємо. Також можна зробити це за допомогою змивки фарби. Звісно, якщо у нас великий капот, чи там кришу, наприклад, там на автомобілі хочемо, дах на автомобілі хочемо зняти, то треба використовувати, наприклад, і вже іншу тару там. Але якщо у нас, наприклад, 2-3 пошкодження десь є, де у нас рихтовщик працював ляпкою ляпав і треба нам зняти це покриття, то ми можемо спокійно нанести змивку фарби, почекати там 10-15 хвилин, і воно у нас вже буде знесено. Як його використовувати? По-перше, треба знати, що це дуже небезпечно, треба використовувати рукавички нітрилові, ще краще маску навдягати. Ось. І дивитися, щоб нікуди не попало, тому що тут є кислота. Дуже небезпечно, тому засоби захисту повинні бути. Переколотали 2-3 минути, і відстань десь 15-20 см наносимо в один шар. Нанесли в один шар, залишаємо деталі в спокій, і спокійно йдемо собі гуляти, там, пити каву там, чи чай. Ось. І потім приходимо, бачимо результат. Звісно, зняли все, що там у нас якісь коржі з'явилися, взяли абразив, просто збили для того, щоб у нас навіть ця кислота, яка попала на метал, треба це все чистити обережно. Але, звісно, це значно швидше. Були в мене запитання, питали, скільки його піде, наприклад, там на капот чи ще щось там, да? Наприклад, якийсь дах автомобіля. Звісно, що щоб зробити на даху автомобіля зняти, треба таких балончиків досить багато. Тому треба використовувати якісь більш економні варіанти, наприклад, в літрушках, якісь змивку купувати. А якщо у вас невеличкі якісь деталі, там треба зняти фарбу, без питань ми знімаємо деталі. Зараз я хочу продемонструвати, показати і протестувати, як він працює. Це у нас буде крило від Мазди, це наша знаменіта відома Кенді. І побачимо, як він спрацює на заводському покритті. Тобто це не ремонтна деталь, а заводському покритті я нанесу і побачимо. В принципі, протестуємо по годиннику, скільки у нас часу займає саме ця операція. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, писати ваші коментарі, обов'язково буду на них відповідати. Піднімемо український YouTube, починаємо тестувати. Так, ну що ж, не забувайте, що треба перемішувати. Я вже перемішав, в принципі, можемо нанести. Зараз у нас, бачите, 13.00, починаю наносити. Так, ставимо балон, в принципі, його не видно. Так, скотч зараз. Ну і щоб було видно. Тринадцять нуль одна. Так, ну як ви бачите, що у нас виходить? Звісно, реакція йде далі, але ми бачимо, що у нас вже голий метал, повністю покриття
зноситься. Треба дати трошки ще часу, але бачите, якщо залишити, це все працює. Як ви бачите, реакція у нас вже містами, вона все знесло. Якщо треба почекати, якщо бачите, що ще це біле все є, ви можете ще почекати, тому що ще кислота є і вона працює. Якщо за необхідності, ви можете додати трошки знов і получиться, ну, пришвидшиться реакція. Почекаємо ще 2 хвилини. Так, бумага якась. Будь ласка, голий метал. Не забувайте, що це все треба ще змити за допомогою розчинника і спокійно собі працювати. Як ви бачите, все, реакція вже у нас пройшла. Балончик спрацював і виробник підтвердив ті цифри, які він написав, до 15 хвилин тут все зноситься до голови металу. До речі, цей балончик буде сьогодні на розіграші. Для того, щоб прийняти в ньому участь, треба бути підписаним на наш канал, писати цікавий коментар. Я виберу, який мені здасться найбільш цікавий. І той, хто його напише, цей балончик йому в подаруночок буде. Тому і не забувайте підписуватись, писати цікаві коментарі, ставити лайки. До скорих зустрічей. Пока. Всім удачі.